Друзі, всім привіт! Хто на каналі давно, знає, що в мене є такий термін, такий вислів, як волокна диктують свої умови, чи волокна свої правила. От. І зараз ми розглянемо такий момент. Я от старався виставити світло. Там тінь, скажімо так. От. Це, скоріше, відео буде для новачків, для початківців. Професіоналам цього не потрібно. Вони, звичайно, можуть додати щось від себе, доповнити. Ось. Я ж в свою чергу от якраз зараз ріжу і хочу кілька слів сказати на ту тему. Бачимо, тут такі сколи. Чому вони трапляються? Так, давайте я ближче трошки візьму. Бачимо. Тяжко сфокусувати камеру, вже вечір, світло. Ну от бачимо, типу, тут так гарно йде все. Ось. Тут так гарно все йде. А тут такі сколи. От. Це все структура волокон. І їхня, скажімо, така специфіка. Давайте зараз ми з вами розберемося, чому так і як з тим давати раду. Так, ну давайте з вами розберемо такий момент. Візьмемо умовно нашу заготовку, яка йде отаким чином. Так? Волокна йдуть ось так. Ось. Ось. І це наша самий верх. Получається, що нам правило таке, щоб якісно отримати зріз, треба різати за волокнами, тобто вздовж волокон. От. Загалом. Ну, або в поперек волокон. Ну, не бажано різати проти волокон. Ну, і виходить, що, типу, коли ріжемо ми звідси, ми все прекрасно ріжемо за волокнами. Тобто, все гарно, все чудово. О, все зрізається, стружка завертається. От. Добре. Так же само працює і в цю сторону. Стружка завертається, гарно все працює. А в цьому випадку, от тут, в самому верху, виходить, що волокна от так йде. І тут, як не крути, звідси чи не, тобто ріжеш звідси чи звідси, виходить, тут пряме. І як не крути, тут виходить, що все рівно десь місцями ти цепляєш звідси, починаєш різати. І воно десь йде за волокна, потім раз, якісь завихрення, і проти волокон. І виходить ось такі вириви. От. Як цьому можна запобігти? Як зараз я вам покажу наглядно, як це робиться, але ще так 2 хвилини теорії. Тобто тут треба різати. Хто був уважний, на початку я говорив, що можна і треба ще різати в поперек волокон. Тобто, виходить, в першу чергу, то вздовж волокон, в другу чергу, в поперек волокон, і в третю чергу, буває таке, що і проти волокон. Як не крути, дерево – то живий організм. Ми в нього втручаємося своїми залізяками, гострими. От, і воно живе своїм життям, воно там вирує в ті волокна собі, вони там вже завмерли на якийсь час, в якійсь мірі, але все рівно ми маємо зважати на їхню структуру. І робота різьбара заключається в тому, щоб зважати на на структуру дерева того чи іншого. Чи це липа, чи це дуб, неважливо. От. І що означає в поперек волокна? Ну, це якраз ця схема. Звідси ріжеш гарно все, чітко, доходиш до якогось моменту, починається проти волокон. Розвертаюся, ріжу з цієї сторони. Все рівно десь місцями
а тут є ще склейка, виходить, що одна ділянка йде за волокнами, ціпляєш різцем більше, і зразу друга завертається. Тобто тут ж волокна всі собі живуть. І ми мусимо зважати на то. З тою дерев'ячкою не домовишся, волокна вже не поміняється, але може помінятися наш принцип і підхід до роботи. Що означає проти волокон? Вірніше, що означає поперек волокон? Ось це поперек. Бачите? Ось це є в поперек. Це я різав за волокнами. Все рівно доходиш до якогось моменту, воно завертається. І на верхівці самій берете, підбираєте максимально потрібний Ось таким чином це відбувається. Поперек волокон йде зачистка. Так що, друзі, то, що хотів сказати стосовно, скажімо, такого невеличкого правила. І це працює. Візьміть собі це до уваги і користуйтеся, як то кажуть, на здоров'я. Ну, на цьому все. Хочу нагадати, щоб підписувалися на канал, будьте активніші. Під відео ставте, пишіть коментарі, запитання, побажання, ставте вподобайки, якщо відео вам чимось сподобалося. Якщо не сподобалося, ставте дизлайки. Але можете аргументувати своє, як то кажуть, своє незадоволення в коментарях. Так чи інакше, закликаю бути активнішими на каналі. Таким чином воно мене стимулює знімати ще додаткові відео. Якщо ви пасивно дивитеся, тобто не активні і ніяких дій не приймаєте, ну, мені просто не цікаво знімати. Ось. В принципі, все, що хотів сказати. Виникають питання, пишіть. Ну, наразі все. Бувайте здорові.